Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Динамо Київ обійшло лондонське Челсі. Лідери Шахтаря знайшли іншу команду. Клуб ОПЛ здійснив дуже гучний трансфер. Екс-гравець Севілля та Шахтаря переходить в Львівські Карпати. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Боруссія Дортмунд готує трансфер українського голкіпера мадридського Реала Андрія Луніна. Боруссія Дортмунд виявляє інтерес до голкіпера Андрія Луніна, повідомляє видання Defense Central з посиланням на Білд. Основним воротарем Боруссії Грегором Кобелем цікавиться Челсі. Лондонський клуб готовий дати за нього близько 70 мільйонів євро. Якщо команда не зможе пробитися в Лігу Чемпіонів наступний сезон, то Боруссії доведеться продати воротаря. У такому випадку дортмундці можуть підписати іншого голкіпера, а саме Луніна. Українець за версією автора матеріалу погодиться, бо Ралі продовжують розраховувати на Тібо Куртуа як на першого голкіпера та готові продовжити контракт з ним. На нашу думку, Дортмундська Боруссія – це ідеальний варіант для Андрія Луніна. Якщо німці дійсно продадуть Кобеля в Челсі, то Лунін повинен бути номером 1 в цій команді. Тим паче, що Боруссія вміє розкривати таланти на будь-які позиції. Та й в Реалі останнім часом у Луніна майже немає ігрової практики. Як ми бачимо, Тібо Куртуа нарешті залікував усі свої травми, і Луніна знову посадили на банку. А тому перехід в Дортмунд був би корисним для усіх сторін. І для Реала, який зміг би виручити непогані гроші за українського голкіпера, і для самого Луніна для розвитку його кар'єри, і для Боруссії, яка б отримала одного з найкращих кіперів Європи. Друзі, якщо б також хотіли, щоб Лунін покинув мадридський Реал та перейшов в Дортмундську Боруссію, то поставте лайк цьому відео. Лідер Шахтаря може перебратися до Туреччини. Півзахисник донецького Шахтаря Олександр Зубков зацікавив представника турецької суперліги. Мова йде про Трабзонспор, який активно слідкує за Вінгером. Як повідомляє видання Sport.com, головний тренер команди Шенол Гюнеш планує оновити склад з метою зміцнити команду для наступного року. При цьому готовий йти на жертви цього сезону. І саме Зубковим дуже вражений тренер турків. Відзначимо, що в нинішньому сезоні Зубков провів 19 матчів за Шахтар, забив 7 голів і віддав 6 асистів. У Трабзонспорі також виступає інший українець Арсеній Батагов. Але 22-річний захисник зіграв лише 3 матчі за клуб в цьому сезоні. Якщо турки дійсно готові заплатити непогані гроші, то на нашу думку Шахтарю треба відпускати Зубкова. Так, Олександр – це гравець основи і один з лідерів клубу, але він грає непогані матчі лише в ОПЛ і тільки інколи виблискує в Лізі Чемпіонів. Якщо Шахтар хоче розвиватися та знову хоче виходити на гідний європейський рівень, то команді потрібно розвивати молодих виконавців на цій позиції. Є багато талановитих бразильців, як на контракті в клубі, так і тих, кого Шахтар збирається купити. А тому треба поступово відпускати таких гравців, як Зубков, які вже не мають потенціалу для прогресу в їх грі. Та й сам футболіст, думаю, був би радий перейти до Туреччини, адже там на нього чекає дуже щедрий контракт, який забезпечить його на все життя. Стало відомо, скільки заробило грошей Динамо Київ у літньо-осінній частині Єврокубків. Незважаючи на відверто провальний виступ у загальному етапі розіграшу Ліги Європи, київське Динамо може похвастатися тим, що за підсумками цього сезону отримує від УЄФА загалом дуже пристойну суму призових. За підрахунками фахівців, Динамо у літньо-осінній частині Єврокубків заробила майже 12 мільйонів і 100 тисяч призових. Ця сума складається із бонусів за призові за виступи у кваліфікації Ліги Чемпіонів, за потрапляння до загального етапу Ліги Європи, гроші від реалізації маркетингових прав та призові за 10-річний рейтинг УЄФА. Цікаво, що за останнє місце, яке зараз займає Динамо в Лізі Європи, Динамо теж отримало бонуси, а саме 80 тисяч євро. Нагадаємо, після 6 матчів на стадії загального етапу Ліги Європи в активі Динамо лише 1 забитий м'яч та 15 пропущених. Саме за цей м'яч Динамо і отримало хоч якісь гроші. Але навіть незважаючи на це, Динамо все рівно заробило більше, ніж лідер Ліги конференції лондонський Челсі, у якого 11 мільйонів євро. Браво, кияни! Як ми бачимо, навіть попри провал в Лізі Європи, Динамо все рівно заробило непогані гроші. І зараз було правильно використати їх у розвиток клубу, а саме придбати кількох виконавців, якщо не для ОПЛ, то для наступного сезону, щоб гідно представляти Україну в Лізі Чемпіонів. Але Динамо не спішить витрачати ці гроші. Скоріш за всього, Ігор Суркіс так і не зробить гарних трансферів. В будь-якому випадку, це, можливо, один з останніх сезонів, де наші гранди ще зуміли заробити якісь гроші, адже Україна вже дуже сильно опустилася в рейтингу УЄФА, і коли наші команди будуть грати максимум у лізі конференцій, то, як ми бачимо навіть на прикладі Челсі, який всіх обігрує у цій лізі, все рівно він заробляє дуже мало.
а тому прибутків у наших команд стане ще менше. Колос підписав найкращого гравця збірної Албанії. До Колоса приєднався 23-річний албанський півзахисник Аріналдо Рапай, повідомляє телеграм-канал клубу. Це гравець атакувального плану, може зіграти на позиції дев'ятки та на правому фланзі атаки. До цього Аріналдо 3 сезони виступав за клуб Партизані, а в 2023 році взагалі був визнаним найкращим гравцем албанського футболу. Відзначимо, що у поточному сезоні Рапай провів 15 матчів за Партизані, в яких забив 4 голи та віддав 3 асисти. Також зіграв 3 матчі у кваліфікації Ліги конференції. При цьому гравець має в своєму активі 2 зіграні матчі за національну команду Албанії, 4 поєдинки за молодіжку та 8 матчів за юнацьку збірну. Угода клубу УПЛ з албанським футболістом розрахована на 3,5 роки. Таке відчуття, що український чемпіонат скоро стане базовим для гравців албанської збірної. Дуже багато цих виконавців останнім часом переходять в клуби УПЛ. Як ми бачимо, Рапай – це не виняток. Цікаво, що усі вони, як ми бачимо, не дуже бояться того, що відбувається в Україні. І це добрий знак, адже албанські футболісти достатньо кваліфіковані і виділяються навіть на рівні наших гравців. Єдине дивно, чому, наприклад, наші гранти також не звертають увагу на той самий балканський ринок, а грають лише українцями. Адже дійсно можна було підписати декількох непоганих молодих талановитих футболістів, яких потім можна було б і продати, як зараз це робить ЛНЗ, Колос чи Полісся, що заважає це робити тому ж самому київському Динамо. Відповідь на це знає лише президент клубу Ігор Михайлович Суркіс. Клуб УПЛ планує підписати екс-гравця Севілі та Донецького Шахтаря. Львівські Карпати готують потужне підсилення. Український півзахисник Донецького Шахтаря Мар'ян Швед привертає увагу Львівських Карпат, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника 2.0». За інформацією джерела, 27-річний футболіст фігурує в інтересах клубу. Особисто головний тренер львівського колективу Владислав Лупашко зацікавлений у переході Шведа в клуб. Відзначимо, що в поточному сезоні колишній гравець Севілі та Селтика провів лише 4 матчі на клубному рівні за Шахтар. Результативними діями при цьому не відзначався. Мар'ян Швед – це збитий льотчик українського футболу. Його кар'єра за кордоном не вдалася, він провалився і в Севілі, і в Селтику, і в Шотландії. Коли він повернувся в Шахтар і, здавалося, провів суперпоєдинок проти Лейпцига в Лізі Чемпіонів, то, здавалося, нарешті він знайшов той клуб, де він може бути лідером. Але потім постійні травми та лінь Шведа не дозволили йому засяяти в донецькій команді. І зараз повернення в рідний клуб, де Швед розпочинав свою кар'єру, виглядає досить таки розумним та найбільш вірогідним сценарієм. Тим паче, що Лупашко сповідує футбол з акцентом на контролі м'яча, і Швед може дуже допомогти йому в цьому компоненті, адже має гарні технічні здібності. Недаремно колись його називали львівським Мессі. Але питання в тому, наскільки сам Швед готовий ще грати на високому рівні, чи можливо йому дійсно пора завершувати свою кар'єру. Друзі, якщо б хотіли побачити Мар'яна Шведа в Карпатах, то ставте лайк цьому відео. Легенда українського футболу Євген Коноплянка підколов легенду боксу. Іменитий український футболіст Євген Коноплянка опублікував фото з легендарним боксером Ленноксом Льюісом, дотепно підписавши світлину у своєму інстаграм. Він, звісно, не усик, але він точно легенда, написав Євген Коноплянка. Друзі, а ще більше новин боксу ви можете знайти на нашому другому каналі, який присвячений саме боксерським новинам. Переходьте до нього за закріпленим посиланням в Ютубі, або ж за відео, яке зараз у вас на екрані. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!